В цьому відео ти дізнаєшся, як рахувати ризикну позицію. Є всього лише два варіанти. Перший варіант – це вручну. Ось тобі формула, хоч користуйся нею. Другий варіант – це автоматом через TradingView. TradingView може це все рахувати замість тебе по тій формулі, що я тільки що показав. Цим користується більшість трейдерів, саме тому покажу на прикладі, як це робити. Заходиш на TradingView, відкриваєш той актив, який тобі потрібен. Далі, тут в списку інструментів є довга і коротка позиція. Ти вибираєш довгу, якщо ти відкриваєш лонг, і ти вибираєш коротку, якщо ти відкриваєш шорт. Клікаєш на позицію, уявімо, що ми хочемо відкрити лонг, клікаєш на теперішню ціну. У тебе з'являється ось така от менюшка, зелена, червона. Неважливо де, клікаєш двічі. Тут є графа ризик, і в ризику ти якраз і вводиш ту суму, яку ти готовий втратити, якщо раптом ціна піде не в твою сторону. Уявімо, що я готовий втратити 1 долар. Вибираєш стоп, і в залежності від стопа у тебе буде збільшуватись об'єм ось тут. Це TradingView говорить, який об'єм тобі потрібно купити для того, щоб при досягненні стопа ти втратив саме ту кількість грошей, яку ти вказав в ризику. Тобто, якщо у нас стоп буде 2,16%, ціна піде проти нас, і ми зайдемо в позицію на 0,002 біткоїна, то ми втратимо всього лише 1 долар. Після того, як ми отримали цю інформацію, ми просто знаємо, скільки нам потрібно купити. Ми йдемо на Binance, вибираємо по маркету, вибираємо актив, в нашому випадку біткоін, і вводимо 0,02 біткоїни, купляємо і ставимо стоп. Якщо ти не знаєш, як ставити стоп, подивись, будь ласка, все відео, це тобі допоможе. І я хочу тобі подякувати, що ти інвестуєш в свої знання. Будь ласка, підтримуй україномовний канал, підписуйся, постав лайк, постав дзвіночок, це нам дуже допоможе. Удачі тобі і наснаги в трейдингу!